В Нікополі в районі автовокзала працює автобусна зупинка із підогрівом. Кмітливі пасажири, що чекають тут на свої маршрутки, гріють ноги на наізольованій трубі теплотраси. Проте ексклюзивну зупинку важко назвати проявом турботливого ставлення місцевих чиновників до простих людей. Навпаки, вона може служити прикладом їх недбалості, розраховуватись за яку доводиться громадянам, що сплачують щомісяця чималі рахунки за послуги тепломережі. Труби неізольованої теплотраси рідко пустують. Хто-небудь обов'язково скористається в зимовий холод їх живим теплом. Ось хлопці із села Чкалово у своїх справах приїхали до міста. Очікування зворотньої маршрутки не здається їм довгим і сумним, адже їх ноги в теплі і байдуже, хто за нього платить. Та частенько, коли в город зимують, то приїжджаємо, греємося. На трубі, ну, так? Да. Ми на трубі греємо ноги. На довгій неізольованій трубі теплотраси досить місця для усіх бажаючих. Проте лише четверолапі не замислюються над парадоксальністю нашого життя. Скільки ж тепла через голу трубу вилітає у повітря, їм не порахувати. І ще, коли ж на цій зупинці буде чисто, також не собача турбота. Я хочу сказати про цю грязь, щоб увидів такого бардака, як от тут, нету нігде. И чтобы он послушал это, что мы говорим. Стоим люди пожилого возраста, вот стоим такой грязюки по воде, вот так, ни сумку не поставить, ничего. Еще вот это, что открытая труба теплотрассы, как считаете, это же за нее кто-то платит? Вот именно, вот именно, деньги идут люди. Людям же это деньги платим мы за эту трубу. Вот это все на ветер выходит. Сколько там тепла придет в дом, когда вся труба голая? І пусть би тут хоч порядок навели би. У високих кабінетах говорять про енергозберігання, закликають населення економити дорогі енергоресурси та вчасно сплачувати за тепло. Спожити тепло чи профукане не уточнюють. Чи варто казати про те, скільки ще таких оголених труб в нашому місті, які не були ізольовані в процесі підготовки до зими. І у минулому році була така ж картина, і в позаминулому. Труба тут відкрита. 10 лет – это точно, так вот, как я видела. Может быть и больше. Понятно, что она, люди оплачивают вот это тепло, которое мы греем в воздух. Хорошо, хоть людям на остановке ноги ездят. Да, собачки погреются, люди погреют ноги свои. Вот, ну, это ж не выход, не метод. Воздух греем. Я рукой попробовала, она не сильно горячая даже. А представьте, в квартирах, что это. Это на улице. Да, ну. А вы давно поставили индивидуально? 3 года назад. А до этого пользовались централизованным? Да. Холоднее было? Холоднее было. У нас вообще не трубочки, гармошечки были. И сейчас людям поприходило по 380 рублей. За что? Коли ж одягнуть теплотрасу? Таким питанням вже багато років задавалась громадськість нашого міста. А також цілком логічним наступним питанням. Куди теплопостачальна організація списує втрати тепла? Чи все одно візьме своє із кишені населення? Отримуючи рахунки за тепло, ми кожного разу чухаємо потилицю, які ж кругленькі суми доводиться викладати за обігрів своїх квартир. А тут ось воно поряд. Це дороге дармове тепло. Грійся, якщо є бажання. В этом месяце мы заплатили 392 гривны 20 копеек. Это безобразие, это полное безобразие. И почему мы должны платить, а отапливается воздух? Проте наш кмітливий народ звик в усьому відшукувати користь. На теплі труби теплотраси зручно вішати оголошення. Клей досить швидко висихає, папірець не мокне і міцно тримається. Однак погодьтесь, як для інформаційного стенду та обігрівача повітря, труба теплотраси занадто вже дорога.